Всім добрий день. Будемо з вами будувати двоїсту задачу до задачі планування виробництва, яка ще називається задачею визначення оптимального асортименту. Щоб розібратися в цій темі, треба розібратися спочатку з самою задачею, з побудовою математичної моделі, з економічним аналізом результатів і з поняттям двоїстості у лінійному програмуванні. Якщо ви з цим ще не розбиралися, то я посилання залишу у описі. І друге, що я хотіла сказати, у цьому відео буде багато текстових слайдів. Я, звісно, їх зачитувати не буду, я буду коментувати. Але якщо ви хочете розібратися в цій темі, то найкращий варіант – взяти бумагу-ручку і виписувати ці значення для того, щоб ви бачили, як саме інтерпретуються отримані результати. Нагадаю, що найчастіше двоїсті задачі використовуються для перевірки правильності розв'язання прямої задачі, а також для аналізу розв'язку і вихідних даних. Але ось така задача – задача планування виробництва. Двоїста до неї також має економічний сенс і може використовуватися в економічному аналізі. Спирається цей аналіз на чотири властивості. Перша властивість показує нам, як зв'язані значення цільових функцій прямої і двоїстої задачі. Друга властивість показує розв'язання як міру впливу на цільову функцію. Оце зміна цільової функції двоїстої задачі. Ось це збільшення оцінки змінної двоїстої задачі на деяку задану величину. Через те, що цільові функції зв'язані, то значення цільової функції двоїстої задачі, коли збільшується, тоді збільшується і значення цільової функції прямої задачі. Властивість 3 – це показує нам, як використовувати оцінку Y, нагадаю, це змінна для двоїстої задачі, як міру дефіцитності ресурсів. І властивість 4 показує, як ми можемо використовувати значення цих оцінок і обмежень двоїстій задачі для того, щоб визначити економічну доцільність випуску якогось виду продукції. Перейдемо до прикладу. Нехай в нас є задача на виробництво якихось видів продукції. В нас тут три види і також три види ресурсів є. Запаси ресурсів і є прибуток від продажу одиниці. Детально отримання математичної моделі розв'язання є приведено в іншому відео. Посилання, я казала, буде внизу. Для цієї задачі ми записували математичну модель. Це цільова функція, вона на максимум, тому що ми шукаємо прибуток. Це обмеження на ресурси. Через те, що це в нас кількість випускаємої продукції, то значення більше або дорівнюють нулю. Задачу розв'язують або за допомогою спеціальних програм, або деяких надбудов в додатках, наприклад, в Excel, або можна писати самому програму, розв'язують і отримують результати, які треба трактувати, аналізувати. F – це в нас значення цільової функції, тобто максимальний прибуток. А ось C – кількість випускаємої продукції. Для продукції А – це 0, тобто не випускаємо, це для B – це для C. Обов'язково перевіряють, як виконуються обмеження, тому що це ресурси. Ми бачимо тут перше повністю, третє повністю, а друга сировина в нас буде залишок ще 80 кілограмів. Запам'ятайте, це ми далі будемо ще згадувати. А тепер будуємо двоїсту задачу до цієї задачі, до прикладу. Алгоритм.
містить 5 пунктів. Задача наша – це задача стандартного виду. Спочатку записують задачу у матричній формі. Далі, по тим 5 пунктам алгоритму, ми будуємо двоїсту задачу. У нас кількість обмежень 3, тому буде 3 змінні. І в прямій задачі змінних теж 3, то і обмежень в двоїсті теж буде 3. Для цільової функції двоїстої задачі беруть вільні члени системи обмежень прямої задачі. Пряма задача у нас була на максимум, тобто двоїста у нас буде задача на мінімум. Для того, щоб скласти систему обмежень двоїстої задачі, беремо матрицю коефіцієнтів прямої і транспонуємо її. Також п'ятий пункт нашого алгоритму. Для задачі стандартного виду всі змінні двоїстої задачі мають знак більше або дорівнює. Запис двоїстої задачі в матричній формі – це в координатній формі. Привела спеціально, подивіться, пряма задача і двоїста задача. Їх ще кажуть, що вони взаємно двоїсті задачі. А тепер те, що ми написали, сформулюємо двоїсту задачу за тими самими вхідними даними. Нагадаю, що пряма задача була на випуск продукції. Для двоїстої задачі припустимо, що підприємство вирішило реалізувати наявні ресурси і не випускати готову продукцію. І нам необхідно встановити оптимальні ціни на ці ресурси, які повинні задовольняти двом умовам. Перша умова. Підприємство, яке закуповує ці ресурси, прагне, щоб загальна вартість була мінімальна. А друге, що за кожен вид ресурсів треба сплатити не менше від тієї суми, яку б ми одержали, якщо б переробляли сировину в готову продукцію. І так, запам'ятайте, перша умова, друга умова. Відповідно до першої умови, загальна вартість сировини на мінімум задачі. Друга умова. Ми вводимо відповідні обмеження для того, щоб показати, що треба заплатити не менше, ніж ми б отримали при виробництві. Для першого ресурсу це більше або дорівнює 10, для другого, для третього аналогічно. Y1, Y2, Y3 – це ціни ресурсів, ну, тобто вони відповідно більше або дорівнюють нулю. Одержали пару симетричних взаємно двоїстих задач. Розв'язок прямої задачі, ми це вже казали, але повторимося, це важливо. Розв'язок прямої задачі дає оптимальний план виробництва продукції. А розв'язок двоїстої дає нам оптимальну систему оцінок ресурсів, що використовуються для виробництва цих виробів. Ще один маленьке повторення. Розв'язок прямої задачі, перевірка виконання обмежень прямої задачі. І що є в нас X1, X2, X3, називають оптимальним планом. Оце максимальний прибуток при даних ресурсах. І ми вже казали, що не використано 80 кілограмів сировини. Розв'язуємо двоїсту задачу, отримаємо оцінки ресурсів Y1, Y2, Y3, увага, тут буде 0, і значення цільової функції. Також перевіряємо обмеження для двоїстої задачі. А тепер, відповідно до властивостей, розбираємо, коментуємо, аналізуємо наш розв'язок. Перше. У нас співпали результати для цільова функція для прямої задачі і для двоїстої задачі.
Другий пункт, друга властивість. Подивіться спочатку на ось ці значення, це ігреки. І спочатку перше, Y1, 5, 75. Це ресурс праця. Так ось, якщо ми збільшимо фонд часу роботи, тобто цього ресурсу, на 1 годину, то це означає, що оптимальний план виробництва, при якому загальна ціна зросте на 5,75 одиниць, це буде новий план, ми можемо отримати. Те ж саме для Y3. Це означає, ресурс у нас там устаткування збільшується на 1 годину, а цільова функція збільшиться на 1,25. Що стосується другої оцінки нульової, згадайте, будь ласка, це в нас сировина, вона була використана не повністю, в нас залишалося 80 кілограмів. І тут ми отримали Y2 0. Так ось ця нульова оцінка показує, що збільшення запасів цього ресурсу сировини не вплине на оптимальний план випуску продукції і загальну ціну виготовленої продукції. Переходимо до третього пункту. Ось ці змінні, ще раз на них дивимось. Перша і третя – це не нулі. Тобто повністю ці ресурси, перший і третій, використовуються під час випуску продукції, і ці ресурси є дефіцитними. Для сировини оцінка 0, це означає, що це не повністю використовується цей ресурс. Ще можна порівнювати ці значення 5,75 і 1,25. Чим більше оцінка, тим більш дефіцитний є ресурс. Система обмежень для двоїстої задачі. Підставимо розв'язок, отримаємо, що перше обмеження – це строга нерівність, і тут рівність. Так ось. Для першого це показує, що оцінка ресурсів, використаних на виробництво одного виду продукції типу А, вище від ціни цього виробу. Тобто випускати таку продукцію невигідно. Тут знак рівності і тут знак рівності – це для продукції Б і С. Знак рівності показує, що оцінки ресурсів, які використовуються для виробництва одиниці відповідної продукції, дорівнюють у точності їхнім цінам. Тобто випускати ці два види продукції економічно доцільно. Ну і, до речі, те ж саме ми з вами з'ясували з розв'язку прямої задачі. Ось таким чином можна використовувати розв'язок двоїстої задачі для економічного аналізу. Але ще раз повторюся, навіть якщо економічний сенс двоїстої задачі не очевидний, тим не менш її можна використовувати для перевірки правильності розв'язання прямої задачі. На цьому все. Дякую вам за увагу.